Попри наявність в тролейбусах валідаторів для самостійної сплати за проїзд, дехто із пасажирів не поспішає цього робити. Таких зайців вже почали відловлювати контролери. Поки що спеціалісти проводять профілактичну бесіду. Надалі ж порушників штрафуватимуть, повідомляється на сайті вичерпно. Коли з'явилася інформація, що на маршрути мають вийти контролери, дохід від пасажирських перевезень зріс до 50-52 тисяч гривень, розповідає виконувач обов'язків керівника департаменту житлово-комунального комплексу Черкаської міської ради Сергій Отрешко. Учора, 21 липня, вперше на маршрут вийшли три бригади. За вчорашній день виручка склала вже 60 тисяч гривень, додав чиновник. Контролери працюватимуть у командах по три особи та матимуть при собі мобільні валідатори для сплати за проїзд.